Так, це у нас є дитячі. В основному я беру дитячі, бо в мене багато діточок є. Шапочки, кофточки, о, навіть сумочки, яка буде якась дівчина рада, щаслива, буде мати сумочку красиву. Так, тут таке платічка. Дуже гарний. Отець Іван показує нам речі, які відібрав для вимушених переселенців, що нині оселилися у Виноградові. Звідси, із благодійного фонду «Карітас», везе переважно дитячі речі та постійну білизну. Дуже багато взяли переселенці на мої прихожани, і я зараз маю певний список, як людям дещо привезти. От зараз я якраз маю цей процес грузити цю допомогу. О, я це побачаю. Якраз цю допомогу маю грузити до того автобуса і привезти нашим переселенцям. Так що дуже гарно дякуємо тим людям в Європі, які відгукуються на нашу проблему, на нашу біду, які нам сильно допомагають. Директор благодійного фонду Мирослав Русин каже, що з часу війни сюди в Карітас отримали 70 фур благодійної допомоги. Відгукнулися, каже, благодійні організації з усієї Європи. Переважно це є Австрія, Німеччина, також зі Словаччини, з Угорщини. Надіємося, отримаємо допомогу з Іспанії, Італії. І, власне, ми отримуємо сюди до нас вантажі і потім переправляємо їх в ті пункти, в ті місця, де того найбільше потребують люди. Чимало вантажівок з допомогою вже відправили в Київ, Харків, Чернігів та Запоріжжя. Діляться допомогою із військовими. Власне, ми також робимо все для того, щоб і наш воїн, за якого ми молимося, якому ми є вдячні, що маємо мирне небо на нашій срібній землі. Надіємося, що буде то мирне небо по цілій Україні, в цілій Європі, в світі. То мусимо робити добро, мусимо підтримувати один одного, мусимо допомагати один одному. Також сюди у Карітас за допомогою можуть звернутися всі потребуючі переселенці. Наразі на складах фонду вистачає речей. Тут є матраци, білизна, одяг та засоби особистої гігієни. Наразі благодійники очікують чергові вантажівки допомоги.